Добрий вечір. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Співробітники обласного дитячого центру реабілітації звернулися до голови облдержадміністрації з проханням не скорочувати їх. В Галицинівській об'єднаній територіальній громаді вирощують травники. Миколаївський дизайнер робить із Лего архітектурні пам'ятки Миколаєва. У другому корпусі обласного дитячого центру реабілітації відбулась зустріч персоналу з головою облдержадміністрації. Мета – запобігти скороченню штату. Перед входом в корпус гуртуються працівники цього закладу. Вирішують, які приміщення показуватимуть раніше. У зв'язку зі злиттям двох медичних установ з урахуванням скорочень, а тут це близько 70 працівників, в цьому корпусі не буде кому працювати. Ми зібралися з метою показати, що наш санаторій, який зараз об'єднаний з кардіологічним санаторієм «Південний» в один центр, ми зібралися з метою показати голові області, що наш санаторій повністю готовий до прийому дітей, як і до цього, по всім показникам, по медичним і також педагогічним. Процедурні кабінети, їдальня, кухня. За словами робітників цього корпусу, все знаходиться в належному стані. Здесь мы обрабатываем, дезинфицируем, все обрабатываем всю посуду. Красные, наверное, хорошие. Дети, вы же понимаете, социальные семьи, они запущены рты очень сильно. Аппарат. Да. Автомат такая, вот полуавтомат. Замачиваем белье, ванна. Выжимаем, центрофуга. Цей заклад, колишній санаторій «Дубки», може приймати до 250 дітей. 10 січня цього року через об'єднання Миколаївського обласного дитячого туберкульозного санаторію «Дубки» та Миколаївського обласного дитячого кардіореуматологічного санаторію «Південний» створили комунальне некомерційне підприємство «Обласний дитячий центр медичної реабілітації» Миколаївської обласної ради, яке не отримало відповідного фінансування від Національної служби здоров'я України. На сьогодні нас не фінансують, тому що ми не отримали пакет від НСЗУ на надання допомоги дітям з патологіями через невідповідність вимогам НСЗУ. Через те склалась така ситуація. З 1 квітня в нас немає фінансування. Зараз вирішується питання, щоб нас фінансували в тому об'ємі, в якому необхідно. Керівниця прес-служби Національної служби здоров'я України Лілія Гудз нам розповіла, що від комунального некомерційного підприємства «Обласний дитячий центр реабілітації» заявок на укладання договору на фінансування не надходило. Зараз в двох закладах нараховуються 250 співробітників. За відсутності фінансування їх кількість зменшиться вдвічі. Я хочу особисто побачити ці приміщення, особисто зустрітись з усіма, по-перше, з головним лікарем, по-друге, з головою обласної ради чи з першим заступником, з депутатським корпусом і прийняти рішення, щоб виправити цю ситуацію, щоб цей заклад профільний мав місце на життя, щоб тут було так, як було раніше, щоб тут проходили лікування діти, які хворі на туберкульоз, і мали змогу, по-перше, бути в гарних умовах, бо це дітки, а тут дуже гарний корпус, тут є все і в дуже гарному стані. Днем раніше, 4 червня, працівники другого корпусу реабілітаційного центру мітингували під стінами облдержадміністрації. Приводом стала затримка зарплатні через відсутність фінансування. Тоді, вийшовши до протестуючих, виконуючий обов'язки голови постійної комісії Миколаївської обласної ради з питань регіонального розвитку, планування бюджету, фінансів та інвестицій, Олександр Бондар пообіцяв знайти вихід із ситуації щодо скорочень. Говорить, депутати готові створити робочу групу спільно з облдержадміністрацією або скликати позачергову сесію облради. Але на вирішення питання потрібен час. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сертифікати, що підтверджують опанований рівень знань з англійської мови, отримали батьки дітей, які мають інвалідність. Таку можливість надав соціально-благодійний проєкт «Англійська для особливих батьків». Олена Тумакова – мама, яка виховує дитину з інвалідністю. Говорить, давно хотіла опанувати іноземну мову, аби краще розбиратися в комп'ютерних програмах. Соціально-благодійний проект «Англійська для особливих батьків» надав таку можливість.
Матуся особливої дитини, її доля – це чотири стіни. Це дім або квартира. Ну, більш це тільки піти погуляти з дитиною. А коли ми зустрічаємось разом, ми вже подружилися, ми спілкуємося, ми списуємося, ми телефонуємо друг другу, як справи, як ти, ми підтримуємо друг друга. Тому що і це все завдяки таким проєктам. Тому вони потрібні для того, щоб мама могла жити, а не виживати у цьому світі. Сергій Саргатов – багатодітний батько. Середній син від народження має інвалідність – ДЦП з аномалією розвитку мозку. Ми, в принципі, не очікували, що так буде, скажімо так, спочатку важко, але ми, скажімо так, взяли себе в руки. Ми відразу їздили на лікування, ми займалися дитиною, не дивлячись на те, що дуже важко, це безсонні ночі. Та, в принципі, і зараз безсонні ночі, але і важка дитина. Чоловік вивчав англійську мову рік. Сьогодні отримав сертифікат з освітнім рівнем знань Б. Набрав найвищий бал з усієї групи – 566 з 600 можливих. Планує свої знання використати на практиці в роботі за кордоном. З самого дитинства було тяга до іноземних мов. Я старався, я пробував вивчати італійську мову ще, трошки англійську, але от коли дитина народилася, часу навіть, скажімо так, я так по-простому скажу, в туалет навіть сходити нема коли було, тому що дитина особливо, вона займає твого 25 годин в добу, розумієте? І тому, а я побачив, що Валентина Ткаченка, вона дуже багато займається з мамою особливих дітей, і вона багато всіляких заходів проводить. Якось я набрався, скажімо так, наглості, я написав смс їй з проханням взяти мене на ці курси, тому що мені це цікаво. Заняття відбувалися два рази на тиждень, по півтори години кожне. Основою була мовна та граматична практика. По закінченню курсу – іспит та видача сертифікату, який засвідчує рівень знань учня. Цей сертифікат не професійний, але засвідчує початковий рівень знань. Для мене це було цікаво з професійної точки зору, це було цікаво як для викладача, для людини, тому що це не тільки професійна компонента, це також, оскільки це благодійна основа, то це було дуже класно, тому що я допомагала людям знайти себе, може повірити трошки в себе, може для когось це був поштовх для того, щоб іти далі. Ідея надати можливість батькам, які опікуються дітьми з інвалідністю, безкоштовно вивчити англійську мову, зародилася давно. Спочатку планували залучити тільки мам, та татусі теж висловили бажання. На старті програми зібрали дві групи – 15 учнів. До фінішу дійшли не всі, говорить авторка проєкту Валентина Ткаченко. Вважаю, насамперед, це самопізнання. Англійська зараз в житті потрібна, я вважаю. По-друге, в усіх є діти, вони зможуть допомогти своїм дітям. Тобто не дивитися очима нерозуміючих, як допомогти цій дитині. А як дитина говорить «мама» або «тато, давай зробимо завдання», то, звичайно, самооцінка дитини виросте. «У мене такий тато чи мама, все знає». Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Дванадцять нових випадків захворювання на COVID-19 зафіксовано в Миколаївській області станом на 4 червня. Про це телефоном нашим кореспондентам розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Перший випадок виявлено в Очаківському районі у селі Парутине, яке входить до складу Коцурубської об'єднаної територіальної громади. Цей хворий є жителем моєї громади, а саме проживає він в селі Парутине. І коли цей хворий готувався до проходження планового лікування в медичному закладі міста Миколаїв, він обов'язково пройшов це дослідження. От так і виявилось воно. Ну, клінічних проявів COVID-19 або пневмонії в нього немає. На даний час проводиться епідеміологічне розслідування за участі нашої Очаківської ЦРЛ і Очаківського МРВЛД, зараз вони, раніше це санстанція була. Хворий та його сім'я, три чоловіки, в даний час вони перебувають на самоізоляції. І всі особи, які з ним контактували, з хворим, знаходяться теж на самоізоляції. Ми, як громада, всі дії проводяться в нас відповідно до рекомендацій щодо запобігання поширенню цієї хвороби.
Найбільша кількість нових виявлених осіб у нас в Южноукраїнську, це 8 осіб, тобто зараз ми маємо 52 особи. Також додалося в Миколаєві одна особа, зараз ми маємо 55 у Врадіївці. Також ми маємо зараз уже 26 в Доманівському районі, маємо 61 особу і у нас на сьогодні додався новий район, це Очаківський, там також одна особа. Летальних випадків не зареєстровано і за цю добу не одужало жодної нової людини. В Галицинівській об'єднаній територіальній громаді планують розвивати зелений туризм. На 2 гектарах землі подружжя Пономаренки вирощують близько 2 тонн равликів сімейства Helix Asperse Müller. Це єдина така ферма в Миколаївській області. Ольга та Костянтин Пономаренки починали свою справу із закупівлі 500 равликів. Їх вирощували на 30 сотках. Зараз на фермі близько 2 тонн молюсків. Завжди весною їх поміщають до зали репродукції. В цьому залі ми весною поміщаємо... Тут равлик після зимової спляшки прокидається, від'їдається, спарюється і відкладає ікру. Ця ікра вибирається, переміщується в інкубатор. З неї з'являються маленькі равлики, які пізніше поміщаються на поле. Там вони протягом всього літа ростуть і стають такими ж великими равликами. З листопада до березня вони просто сплять. В холодильнику при спеціальній температурі, вологості вони чудово зимують. В залі репродукції разом з іншими працівниками за равликами доглядає Олена Свердзоленко. Жінка розповідає, догляд за молюсками має бути ретельним. Сон, годування, миття – тощо все за розкладом. До 3 годин улітка віддихає. Після 3 годин ми приступаємо до миття улітки. Збираються домики, де вони відлаживають свою ікру. Це ось ці домики, які збираються і ставляться в відстойник. Вода тепла, обов'язково. Потихонечку мочим вот эти вот мостики, на которых она сейчас находится. Снимаем ее очень аккуратно, чтобы она не попала на балку, чтобы она не ударилась, не разбилась. Потихонечку этот кусочек положу, потому что еще 3 часа нету, хорошо? Снимаем ее вот отсюда все хорошо снимаем и моем под душем, теплой водой под душем. В цьому ж залі відбирають і ікру, яку потім поміщають в спеціальні бокси. Тут в кожному контейнері є вже ікра улітки. От як вона виглядає. От дівчинка сидить, перебирає її. Вона може бути розсипью, може бути ось така ось коконом красивим. Вона дуже крупна, біла, схожа на грудь шелковиці. В інкубаторі триває процес дозрівання молюсків. Ікру ми її розпаковуємо по таким ланчбоксам по 60 грамів. Ікру ми розпаковуємо по ось таким ланчбоксам по 60 грамів. Це якраз кількість ікри і мальків, яких вистачить на 2 дерев'яних щита на полі. Спочатку в таких ланчбоксах вона зберігається, дозріває. Через 2 тижні вилупляються равлики. Мальків равлика в травні переносять на поле, де вони ростуть, розповідає підприємець Костянтин Пономаренко. Улітка знаходиться на протяжении всего срока своего созревания. Вот под этими щитами днем она прячется и спит от солнца, а ночью выползает, и этот щит служит для нее кормушка. Здесь рассыпается корм, который она поедает, также поедает рапс, который находится рядом, и таким образом растет. Щоб равлики знаходились на одній території та не розповзалися, і на полі, і в залі репродукції встановлений електропастух. Весь периметр закрит 3 лентами, плюс-минус-плюс, по нему идет определенное напряжение, безопасное для улитки, улитка подползает к нему и, ну, легонько дотронувшись, она понимает, что ей дальше уже не надо. Збирають равликів у жовтні. Частину поміщають до зали репродукції, інших продають за кордон. В цьому році з метою популяризації Миколаївщини та привабливання туристів планують організувати екскурсії. Екскурсії влаштовувати, дитячі воркшопи, дегустації, об'єднуватися з фермерами, які займаються сироварінням тощо. І ми можемо об'єднатися і пропонувати нашу продукцію туристам, і показувати наш край, зайняти своє місце в зеленому туризмі. В цьому році фермери планують зібрати 5 мільйонів равликів. Галицинівський сільський голова Іван Назар говорить, в ОТГ готові підтримувати таку діяльність, так як це допоможе створити нові робочі місця та розвинути туризм. В майбутньому плануємо якийсь розвивати туристичний бізнес,
У нас є що показати, у нас є чим поділитися різними досвідом. Так що в майбутньому і це в нас є в планах, і будемо запроваджувати і туристичний бізнес, і різні хапи, і тому подібне. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. 50 кілограмів лего. Стільки назбирав за 5 років 32-річний Олександр Єрмолаєв. Чоловік виготовляє з конструктора моделі історичних пам'яток Миколаєва. Остання з робіт – будівля Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. На цю модель використав більше 1000 елементів лего. Масштаб мінікопії – 25 на 20 сантиметрів. Так театр виглядав роки свого заснування у 1881-му, а так виглядає зараз. Це модель театру, який знаходиться за моєю спиною. Спочатку він виглядав саме так. Це театр Монте. В подальшому був викуплений Шефером. Називався театром Шефера і радянські часи більше відомий нам як театр Чкалова. Чому саме ця модель? Тому що театр має дуже специфічну історію. Крім своєї зміни власників і перебудов конструкції, тут виступали дуже відомі люди – Шаляпін, Маяковський. Плюс тут був проведений перший в Миколаєві сеанс кінематографа. Лего – дитяча мрія, каже чоловік. Робити з нього пам'ятки архітектури почав взимку 2020 року. Лего мені подобалося ще з дитинства, але... Лего мені подобалося ще з дитинства, але як у багатьох дітей 90-х, не було можливості купувати його, гратися. Тому, коли став на ноги, з'явилася дитина. Почав масово скуповувати конструктор, складувати. Збирався побудувати лего-місто із залізницею, реалізувати свою дитячу мрію. Частково вона була реалізована. Мета серії – показати містянам красу міста та історичну значимість архітектурних пам'яток. Чоловік зібрав 20 моделей. Згодом почав розуміти, що якщо не звертати увагу, якщо самі містяни не візьмуться за збереження цих пам'яток, то наші діти їх навряд чи застануть. З тієї причини, що більшість з них побудовані з ракушняка, а він сам по собі дуже крихкий матеріал і недовговічний, тому вимагає більш частих реконструкцій і реставрацій. У музеї театру є зображення будівлі у її первозданному вигляді. Директор театру Артем Свистун говорить, робота дизайнера схожа на оригінал 19 століття. Ми дивимося, що на цьому макеті саме яким виглядав театр спочатку, яким був сучасний пластик, да, сучасний там, матеріал, який використовується. Але перш за все це графічне виконання було, яке, і хочу сказати, що дійсно атмосферно і для малечі, яка прийде, мабуть, дивитися, які конструктори, да, створюють якісь певні нариси, і це вже, на жаль, не існує. Ці чаші, які знаходяться на фасадній частині. Зараз це великі колони, масивні, які деякі споплюжують, мабуть, фасадну частину театру, але деякі кажуть, що більш монументально роблять. Макет театру Олександр Єрмолаєв розбере, аби створити нові. В планах найближчим часом створити серію робіт з лего, пов'язаних з Миколаївським зоопарком. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора та хороших новин!